Олімпійська лавиця з'явилася у Чернівцях. Відбитки рук на ній залишили відомі спортсмени, призери Олімпійських ігор. Родичі та знайомі матері розстріляних на Прикарпатті дітей обурені версією правоохоронців, за якою жінку звинувачують у вбивстві малюків та суїциді. Депутати спробували звільнити заступника голови обласної ради Валентина Маніліча. Не вдалося. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Звільнення заступника голови обласної ради Валентина Маніліча, виконання обласного бюджету та припинення контракту з Манолієм Мігайчуком – такі основні питання чергової сесії обласної ради. Але вже за традицією запланованим питанням порядку денного передувало чимало розмов, дискусій, виступів та зауважень депутатів та запрошених на сесію. Далі в сюжеті. Сесія ще не почалася, а депутати вже отримують вимоги від активістів. Представники Чернівецького молодіжного майдану виклали на папері все, що вони б хотіли бачити в нинішніх депутатах: поіменне голосування, відкритість бюджету, чесність та неупередженість. Ми, власне, пропонуємо їм конкретно зробити свій вибір, чи готові вони співпрацювати з громадою. Якщо на такі звернення громадян не буде ніякої реакції, то я думаю, що по всій Україні ці питання зараз активно піднімаються, і це просто їхній вибір, чи готові вони до третього майдану, чи готові вони до нових революційних подій. Тобто сьогодні наше завдання – це конкретно працювати. Але змін на цій сесії активісти ще не дочекалися. Депутати, що стало традицією останнім часом, довго виступали, обговорювали різні питання, зокрема про постійні відключення електроенергії і про те, що вони не можуть на це вплинути, про те, що громада вимагає звітності обласних фінансів, якої ще чомусь немає, про те, що депутати мали визначитися з їхньою кандидатурою губернатора, але цього не зробили, і навіть про те, що їм, напевне, давно треба було скласти повноваження. Але вже запізно. В даній ситуації, коли в нас немає голови обласної адміністрації, коли практично відсутні заступники, керівники департаментів, що ми хочемо в хаос кинути? Думаю, що втрачений час для очищення. Після невеличкої дискусії на цю тему з депутатом Верховної Ради Максимом Бурбаком та спільного рішення, що губернатора все-таки мають призначити в Києві, депутати приступили до обговорення пропозиції депутата Сергія Юлика та організації «Майдан» щодо звільнення та оголошення недовіри заступнику голови обласної ради Валентину Манілічу. Посадової особи, яка вчинила корупційні діяння на посаді заступника голови обласної ради, буде реальною відповіддю громаді області, учасникам «Майдану гідності» на найзлободеннішу проблему суспільно-політичного розвитку на теренах Буковини. Чи готовий і здатний найвищий представницький орган нашого краю до боротьби з корупцією та її наслідками? Нагадаємо, Валентина Михайловича звинуватили в тому, що він, будучи головою тендерної комісії, перемогу в одному з конкурсів надав підприємству, яке очолювала його дочка. 5 грудня Шевченківський суд визнав вину Валентина Маніліча і присудив йому адміністративне покарання. Валентин Михайлович свою вину не визнає. На той момент і зараз я не вважав і не вважаю, що я допустив адміністративне правопорушення. Я діяв у відповідності до положення, яке затвердила сесія обласної ради. А справу проти себе називає сфабрикованою. Сьогодні на території області діє угрупування, куди входить Служба безпеки України, один із заступників, куди входять певні депутати, певні політичні сили, які, ціль яких сьогодні – дестабілізація ситуації, суспільно-політичної ситуації на території Чернівецької області. Все ж депутати вирішили провести таємне голосування та визначитися в результаті: 33 голоси за, 33 проти. Отже, Валентин Маніліч залишається працювати заступником голови облради. А от головного лікаря госпіталю для інвалідів депутати звільнили. Нагадаємо, Манолія Мігайчука звинувачували в корупції та свавіллі. Восени він став жертвою народної смітникової люстрації. Його везли в альтфатері через усе місто та вимагали заяви на звільнення. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Родичі та знайомі матері розстріляних на Прикарпатті дітей обурені версією правоохоронця, за якою жінку звинувачують у вбивстві малюків та суїциді. Мешканці Топорівців, де із двома дітьми та першим чоловіком проживала загибла Тетяна Власюк, мають власні припущення щодо обставин трагедії, яка трапилася в Карпатському лісі 16 грудня. Нагадаємо, цього дня пізно ввечері поблизу Яремча правоохоронці знайшли тіла п'ятьох загиблих – чоловіка та трьох дітей 5, 4 і 2 років із вогнепальними пораненнями. Поруч із жінкою лежала мисливська рушниця. Батьки застрелили дітей, а потім і самі покінчили із життям. Поки це головна версія обласної прокуратури Івано-Франківська. Мешканців села Топорівці на Буковині, де із першим чоловіком проживала матір дітей, 26-річна Тетяна Власюк, така інформація обурила. Вони вважають, вбивцею могла бути стороння людина. Та чує, то не гадає ніяк
придумати, що це могла б вона це зробити. Це тут щось, мені здається, тут сліди якісь замітялися за кимось, щось наробив. Своїх дітей жінка любила та добре доглядала за ними, кажуть колишні односельці. Діти одіті були, все помиті, не що може ходили, та ходять всякі діти, нормально все було. Останні дописи Тетяни в соціальних мережах депресивні. Поруч із цим багато світлин з усміхненими дітьми. Знайомі кажуть, після того, як вона покинула першого чоловіка, у Чернівцях її життя нібито налагодилось. Вона зі своїм співмешканцем працювала в одному з торгових центрів Чернівців. Про те, що усе гаразд, за кілька днів до трагедії розповідала їх сусідці. Вона така весела була, така довольна була. Щось сусідка говорила з нею. Каже, все нормально у мене, каже, нянька має бути. Бо ми, каже, з тим, що вона зійшлася у вересні, вона зійшлася з ним. Каже, ми ходимо на роботу, ми наймили няньку, щоб нянька дивилася за дітьми. Родичка першого чоловіка Тетяни Власюк не вірить, що та причетна до вбивства дітей. Я не розумію, якщо субота, людина може весело все розказувати, а у вівторок побити своїх дітей і себе вбити. Тіла загиблих нині на судово-медичній експертизі. Більше інформації правоохоронці обіцяють повідомити після її проведення. Майя Гумене, Михайло Антонюк, місцевий час. Центр надання консультацій військовослужбовцям з'явився у Чернівцях. Консультуватимуть учасників АТО і по телефону, і безпосередньо в самому центрі. Тож всі охочі можуть звертатися у центр надання консультацій військовослужбовцям, що в Чернівецькій облдержадміністрації на Грушевська, 1, а саме кабінет номер 125. Наші герої, військовослужбовці, учасники АТО, можуть звертатися до нас з питаннями соціального захисту, надання матеріальної допомоги, земельних питань і, ну, можливо, для якоїсь юридичної консультації. Працюватиме гаряча лінія з 9 ранку до 18 години. Номер телефону 52 35 47. У Чернівцях горіла сауна. Надзвичайники врятували двох людей. Пожежа сталася в приватній сауні, яку облаштувала місцева мешканка. Загорання виникло на горищі та миттєво поширювалося на все приміщення. Виникло сильне задимлення. Вогнеборці, які прибули на місце події, вивели на вулицю двох людей. Після цього пожежу ліквідували. Вогонь встиг знищити дах будівлі та частково стелю. Причину загорання встановлюють. Олімпійська лавиця з'явилася у Чернівцях. Вона стала символічним мольбертом для відбитків рук відомих спортсменів, призерів Олімпійських ігор. Розмістили її напроти входу в готель «Буковина» по вулиці Головній. Відбитки рук та всесвітньо відомі прізвища обов'язково спонукатимуть чернівчан та гостей міста, вважають організатори, до занять спортом та здорового способу життя. Андрій Сердінов, бронзовий призер Олімпійських ігор 2014, впевнено залишає свій відбиток руки на Чернівецькій олімпійській лавці. В наше сьогоднішнє время особливо, це дуже правильно, тому що у нас з'являються поводи говорити о позитиві. У нас все-таки є багато хорошого в нашій країні, об этом нельзя забувати. І важливо об этом говорити, напоминати. Андрій задоволений, що його запросили на таке дійство, адже впевнений, в нас є дуже багато перспективних спортсменів, і він готовий в будь-який спосіб їх підтримувати. В нашій країні є талантливые спортсмены, которые могут при правильной постановке вопроса и при правильной подготовке к 2020 году выступить очень успешно. Есть те спортсмены, которые уже готовятся к Олимпийским играм в Рио, и мы очень верим в то, что эти ребята смогут раскрыть свои таланты, свой потенциал. Поруч з блакитним відбитком плавця Сердінова з'являються кольорові долоньки інших олімпійців, лучників та легкоатлетів. Кажуть, із задоволенням будуть проходити сюди кожні 4 роки, щоб поболівати за нових олімпійців. Це той перший крок, що може бути в Чернівцях, започаткувати нову хвилю олімпійського руху. Окрім того, члени Національного олімпійського комітету України впевнені, така лавочка не лише популяризуватиме спорт на Буковині, але й спонукатиме інших спортсменів стати видатними олімпійцями. Я думаю, що є мрія в кожного спортсмена – це стати олімпійцем, так, і бути відзначеним на цій лавці. Я думаю, що це стане лавка у нас традиційна, так, і з кожним, кажуть, з кожним 4-річчям, тому що вона проходить раз 4 роки, буде поповнитися відбитками руки наших майбутніх олімпійців. Глядачів біля новоспеченої олімпійської лавки зібралося чимало. Діти радіють, бо можуть в очі подивитися зіркам спорту. Маса тільки плюсів одних. Во-первых, наші діти, які були сьогодні на цьому мероприятии, вони воочию познайомились з людьми, які совершили чудо, скажімо так, в своє время, які вложили їм дуже багато в великий спорт. Багато олімпійських спортсменів, які я бачила лише по телевізору, але тепер у мене є така можливість їх бачити живу, з ними сфотографуватися, запитати, про що вони там мріяли, які здобутки вони мають.
Нові відбитки чергові призери Олімпійських ігор з Буковини поставлять вже після ігор, які пройдуть в Ріо-де-Жанейро через півтора роки. Під відбитком руки писатимуть прізвище спортсмена та його рідний вид спорту. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Смаколики зроблені власноруч, солодкі ялинки та обереги янголята. До Дня Святого Миколая учасники АТО, котрі знаходяться у військовому шпиталі, і ті, котрі боронять Україну на Сході, отримали різноманітні подарунки. І щирими думками і піснями, котрі лікують душу, дует «Писанка» прийшов до українських захисників у Чернівецький військовий шпиталь. Заслужена артистка України Оксана Савчук та музикант-цимбаліст Іван Каласюк вже неодноразово долучались до акцій, завдяки котрим вдавалося зібрати кошти для атовців. Закликаємо всіх янголів, щоб вас дівчата найкраще полюбили, щоб ви створили сім'ї гарні. А в кого є вже дітки, щоб вони були щасливими, щоб пишалися вами. Знайте, що ви найкращі, наймиліші, наймудріші. Спеціальні подарунки для воїнів своїми руками зробили школярі. Сьогодні, напередодні Святого Миколая, ми відвідуємо найдорожчих нам людей. Ось у мене в руках є пакуночок із браслетиками, які я робила власноруч. Я хочу їх почепити кожному воїнові на руку, щоб вони їм служили оберегом. Ще учні принесли власноруч зроблені ялинки з цукерками та чарівних янголят, щоб оберігали наших героїв. Учасники АТО кажуть, коли відчуваєш таку підтримку, то і рани загоюються швидше, і бойовий дух міцніє. Письма дитячі, картинки, це все повністю розшилює. Завдяки волонтерам із подарунками завітав Святий Миколай і до захисників, котрі зараз боронять країну на Сході. Колбаси, солкісончики, паштети м'ясні, філеєчки. Сальце домашнє. Також до цієї продукції ми ще доложили хріна хорошого домашнього з бурячком, гірчиці, сільодочки, сира голландського, тому що хлопці просили нам іменно цього. Також волонтери приготували 30 кілограмів вітамінізованого горіхового крему. Додали туди родзинки, курагу, лимон, чорнослив і мед, щоб військові теж змогли поласувати на свята. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства «АС» на YouTube. Всього доброго!